Богуславська громада знову в жалобі. 7 липня під час ворожого мінометно-артилерійського обстрілу в районі Авдіївки Донецької області загинув 22-річний богуславець Ютовець Владислав Сергійович. Солдат 1-го механізованого відділення 3-ї механізованого взводу 6-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону військової частини АО-222. Народився Владислав 20 листопада 2000 року в селі Семенівці, що на Черкащині. Шкільні роки наш герой провів у Богуславському академічному ліцеї номер 1. Після закінчення школи юнак вступив до Богуславського центру професійно-технічної освіти на спеціальність слюсар з ремонту автомобілів. В березні цього року, підписавши контракт, став на захист рідної землі. На щиті до Богуслава Ютовець Владислав Сергійович повернувся 14 липня 2023 року. 15 липня траурний кортеж вирушив від моргу Богуславської центральної лікарні повз приміщення суду до будинку, що на вулиці Польова, 44, де о 9:30 відбулося прощання з героєм. Далі похоронна процесія пройшла вулицями Польова, Миколаївська, Франка до храму Покрови Божої Матері, де о 10-й годині відбулася церемонія прощання та відспівування військовослужбовця Владислава Ютовця. Без батька залишилися 3-річний Ілля та 1,5-річна Єва, заради яких Владислав пішов на війну. Попрощатися з воїном, який героїчно загинув у бою, захищаючи нашу державу від російського агресора, зібралися мешканці та керівництво громади, рідні, близькі, друзі, бойові побратими, військові. За бажанням рідних, Ютовця Владислава поховали не на Алеї Слави в місті Богуславі, а на цвинтарі села Метаївка, де проживають батьки героя. Важко передати словами горе рідних, які втратили Ютовця Владислава, свою надію та опору. Ніщо не в змозі залікувати їхні зранені серця. Адже це непоправна втрата для сім'ї, рідних, побратимів усієї нашої громади. Схиляємо голову в глибокій скорботі. Світла пам'ять і вічна шана, Царство Небесне, захиснику України. У ці гіркі хвилини щиро поділяємо горе сім'ї та разом з усією громадою схиляємо голови у глибокій скорботі. Світла пам'ять герою. Спочивай з миром, воїни. Герої не вмирають, вони продовжують жити серед нас.
апостола, владу прощати і пускати гріхи людські, сказав їм: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, ті відпустяться, на кому залишите, залишиться, і що зв'яжете, чи розв'яжете на землі, буде зв'язане і розв'язане на небесах. Від них і нам надано наступництво мовою, нехай подасть через мене смиренного, прощення цього духовному шату Владиславу, у всьому, чому і як ти не зрішив перед Богом, чи словом, чи ділом, чи духою, чи всією своєю істотою, вільно, невільно, свідомо, не свідомо, і коли знаходився під клятвою чи відлучення архієрейським або єрейським, або коли накликав на себе прокляття батька слочі матері своєї, а під своє прокляття підпав, чи клятву порушив, або іншим, якими гріхами, як люди розв'язані Бог. Але в них від щиро серця розкається, і усі ті гріхи та провини нехай відпустить йому. А коли що з ними ще людської забув, то й те нехай простить йому. Ради чоловіку людства свого, молитвами пресвятої і преблагословенної, славної Владичці нашій Богородиці і Пресвятої Марії, святих славних всехвальних апостолів і всіх. У місті світу, у місті квітучі, у місті спокою, де
Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава. Дорогі брати і сестри, сьогоднішній день, на жаль, така трагічна подія зібрала нас у цьому храмі, щоб провести цю останню земну дорогу убитого воїна Владислава. Кожна людина один раз нарушується на цей Господній світ, один раз його покидає. І ніхто з нас не знає того часу і коли ми станемо на суд перед Господом. І тим більше зараз це тяжкий час, час випробування. Дійсно, навіть у мирному житті, навіть далеко від фронту, ніхто з нас не безпечений від того, що ми можемо піти з життя кожну хвилину, кожну годину. Тому що ворог так наступний, страшний. І не дивиться ні на що, ні на те, що перед ним, чи діти, чи старі. Уже не кажучи за те, як страждають ті, які знаходяться на передньому краю ворога. Людина може прожити довге життя, але за неї деколи нема, шукаєш сказати доброго слова, щоб якось виділити її. Але може прожити коротке життя, але таке яскраве. І немов дійсно ця свічка, яка тільки загорілася, і ум її вже погасла. І так само, як ця свічка, так само і згасла сьогодні, а раніше трошки сьогодні ми вже пробужаємо цю останню дорогу і життя воїна Владислава. Немає чужої біди у нас, тому що незалежно від того, чи ми знали його, чи ми його не знали, але для нас він є членом нашої великої родини, членом нашої країни, тому що він захищав усіх нас, кожного з нас окремо. І свою сім'ю, і сусідів, і близьких, і тих, кого він поіменно і не знав, тому що став він на захист нашої країни. Ми розуміємо, що якби не такі, як Владислав, ті хлопці, які стоять там на кожному краї, то, можливо, і нас половини не залишилося, якби цей ворог прийшов сюди. Тому що у планах їх не потрібно такої України, яка хоче бути вільною, яка хоче бути працьовитою, щедрою і доброю. Їм потрібні тільки раби. І ось залишили б вони собі деякі проценти рабів, а решту вже були такі плани, що були в Сибірі, кого розстріляли, кого вбили, а хто б сам виїхав десь за кордон. Але саме завдяки таким, як Владислав, ми маємо можливість працювати, маємо можливість молитися, приносити молитву Богу. Але ми повинні пам'ятати і не забувати про те, що звідки росте це коріння руського міру. І яке горе і нещастя воно приносить для нас всіх. В сьогоднішній день я хотів би висловити слова подяки за цього воїна рідним і близьким спочивши. Адже він не заховався, він пішов і виконав свій обов'язок до кінця. Я висловлюю щирі співчуття з приводу цієї тяжкої, неймовірно тяжкої втрати. І скільки слів не говорилося, все одно неможливо знайти ті слова, які заговорили ту рану на серці матері, на серці близьких і рідних людей. Тому що ця рана, коли ви хочете, все життя, поки ми будемо пам'ятати, коли будемо служити. Але єдине утішення, якщо це можна, це для нас те, що ми розуміємо і знаємо, що людина помирає тільки тілесно, душа яка залишається жити вічно. І ось це вічне життя кожен з нас поготовує собі, своїми вчинками, своїми ділами. І ті, хто пішов захищати своїх рідних близьких, не сумніво для захищати, вони мають свою частку у Царстві Небесному. І ця частка залежить йому, Владиславу, який відходить від нас і тіло, і душею. І нехай Господь в сьогоднішній день
прийми нашу спільну молитву, за спокій душі спочившого і упокої тіла Царства Небесного. Виконавчий комітет Богуславської міської ради. Розпорядження. Від 15 липня 2023 року за номером 109. Про оголошення Дня жалоби у Богуславській міській територіальній громаді. Відповідно до пункту 20 частини 4 статті 42 пункту 8 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою вшанування пам'яті загиблого захисника України Владислава Ютовця. Оголосити 15 липня 2023 року Днем жалоби на території Богуславської міської територіальної громади. На знак скорботи за загиблим забезпечити приспущення державного прапора України з чорною стрічкою на адміністративних приміщеннях міської ради, комунальних підприємств та закладів. Обмежити проведення святково-розважальних заходів на території громади. Одночасно вшанувати пам'ять загиблих захисників України, жителів громади. Підлубного Віталія, Василенка Олександра, Пушняка Павла, Ухарського Федора, Вовченка Олексія, Щуренка Миколу, Бочарова Олександра, Данілова Володимира, Ручки Сергія, Карлаша Олексія, Хоменка Андрія, Гуртима Дмитра, Онопрієнка Олександра, Ткаченка Анатолія, Добровольського Данила, Іванченка Артема, Шевченка Володимира, Вільчинського Павла, Якименка Юрія, Басенка Юрія, Шинкаренка Ярослава, Пилипченка Павла, Якименка Ярослава, Романенка Руслана, Силенка Сергія, Яцкова Сергія, Якобчука Анатолія, Черніцина Олександра, Накоренка Андрія, Фіщенка Олександра, Верещинського Богдана, Поливача Мирослава, Косована Андрія, Гарнаги Юрія, Пінчука Володимира, Горицького Руслана, Казміренка Валерія, Підлубного Миколи, Ярошенка Володимира, Касинця Дмитра, Бондаренка Вадима, Митяя Ростислава, Кравченка Віталія, Кириченка Андрія –